На цьому тижні в місті Красноармійську відбувся 40-й всеукраїнський форум, організатором якого виступила Аграрна партія України. У з'їзді взяли участь сільськогосподарники Донецької області. Мета візиту голови партії Віталія Скоцика – відповісти на головні питання. Як не допустити знищення аграрної галузі? Чому аграріям необхідно об'єднатися? Де шукати кошти для відновлення промисловості Донбасу? А також, як змусити владу почути голос народу? Сьогодні ми галузь номер один. 27% ВВП держави разом з переробкою ми генеруємо. Жодної країни в Європі немає близько, скільки має такий вклад в національну економіку. У росіян 6,5%. Ми дали минулого року 17 мільярдів доларів прямих валютних надходжень. Прискорбно сказати, але металургія, яка ще в 2013 році приблизно з нами була на одинаковому рівні, ми були по 13,6 мільярда, пішла донизу, виробництво впало на 30%, валютні надходження на 40%. Ми наростили. І цим ми якимось чином стабілізували ту національну валюту, хоч би на тому складному рівні, на якому вона є на сьогоднішній день. Аби не було цих 17 мільярдів, вона би курс сьогодні був 100. Я сказав, що я буду всіх об'єднувати з амбіцією не створити партію імені Віталія Скоцика, а створити загальну національну партію, в якій повинні бути всі люди, які в селі, навкруг села і з аграрною ідеєю. Але саме головне, що це повинна бути не галузева партія. Не вузько спеціалізована, сконцентрована з лозунгом «Захистим село». Це повинна партія бути загальнонаціональна. Тому я вийшов до всіх асоціацій. Знову ж, асоціації фермерів, Аграрного союзу, Всеукраїнської аграрної ради, асоціації молочників, соєвиків, всіх. А в нас їх сьогодні є більше 80. Я їм сказав одну просту фразу. Хлопці, зрозумійте, асоціації – класна річ. Але подивіться на себе, ви збираєтесь на збори асоціації, падають ціни на молоко. Що ви робите? Ви пишете злосне звернення на ім'я прем'єра, міністра сільського господарства, просимо, благаємо і так далі. Що далі? Цей лист прийшов до прем'єра, лист прем'єр пише, дякую вам за активну громадську позицію, ваше звернення буде розглянуто в відповідному порядку. Так, так. А яким чином ми можемо це все змінити? Тільки тим чином, коли ми реально владі. Коли ми реально приймаємо рішення, ті рішення, які потрібні нам, потрібні державі, з розвитку тої конкурентної галузі, яка у нас є. Основна мета аграрної партії – побудувати першу в Україні демократичну партію за принципом «знизу доверху». Мета аграрів – побачити в міських, районних та обласних радах представників агропромисловості, людей, які працюють і заробляють кошти для держави. Я дуже хочу, щоб на наступному етапі з'їзду у нас були представники Донеччини в президії партії і належне представництво в політичній раді партії. Тоді ми маємо прийняти передвиборчу програму на місцеві вибори, де має бути 2-3 загальнонаціональних питання і 2-3 питання, які відносяться безпосередньо до тих регіонів, де проходять місцеві вибори. Я хочу, щоб процедура була проведена правильно, то есть була офіційна нормальна первичка, щоб було вибрано все согласно уставу. Люди, которые будут этим заниматься, которые будут занимать определенные должности, обязанности выполнять. Те люди, которые живут в селе, работают этим, живут, они должны быть достойно представлены, и их интересы должны быть защищены. Не могли аграрії не торкнутися теми скасування спецрежиму ПДВ. Двічі аграрній партії України вдалося змінити рішення уряду. Однак питання залишається закритим не до кінця. Наш прогноз такий, що якщо ми втрачаємо спеціальний режим ПДВ, то наступного року ми вже втрачаємо біля 20% виробництва, ми втрачаємо більше 100 тисяч робочих місць, багато підприємств, в першу чергу тваринницькі, будуть змушені закритися. Вони сьогодні ледве виживають. А в тій ситуації, яка може бути повна катастрофа. Окрім скасування ПДВ, в аграріїв ще дуже багато проблем. Тому зараз, коли господарники залишилися практично незахищеними, а влада не лише не чує їхніх вимог, але й всіляко заважає працювати, їм треба об'єднуватися в одну велику і потужну політичну силу.